Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Порушень на понад 2 мільйони гривень. В обласній адміністрації обговорили стан пасажирських перевезень в Миколаєві. Міські автобусні маршрути номер 41, 83 та 99 не виносились на конкурс. По ним були зроблені тимчасові договори. Декілька місяців крадіжок та збитки на суму понад 50 тисяч гривень. В Миколаєві правоохоронці викрали злочинця, на рахунку якого понад два десятки злочинів. Я украв акумулятор. При управлінні взагалі шлі. Що-нібудь украсть. А куди? Просто по вулиці? Да. Гармонія буття на полотні. У арт-холі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відкрилась виставка картин Валентина Маркулова. Якщо подивитися ці неймовірні картини, то можна відчути саме ту глибину, якої прагнув автор цих картин. Порушень на понад 2 мільйони гривень. В обласній адміністрації проаналізували роботу перевізників громадського транспорту в Миколаєві. Крім того, з'ясували, що три міські маршрути працюють на пташиних правах. Радник патронатної служби голови Миколаївської облдержадміністрації Андрій Максименко під час брифінгу розповів, що рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради від 13 червня 2016 року затверджена мережа маршрутів, до якої включено 61 автобусний маршрут. Так мало бути б за законом, зазначив Андрій Максименко. Проте іншими рішеннями виконкому з невідомих причин не внесено до відповідного реєстру маршрути номер 41, 83 та 99. Міські автобусні маршрути номер 41, 83 та 99 не виносились на конкурс. По ним були зроблені тимчасові договори. Я хотів би наголосити, що тимчасовий договір можливо підписати тільки у випадку, виключному випадку, який зазначений в постанові 1081 пункт 55, де чітко зазначено, що договір може бути підписаний тільки у разі розірвання договору з попереднім перевізником. Що стосується підвищення вартості проїзду в маршрутках, радник голови облдержадміністрації зазначив, що в Миколаєві лише одиниці підприємств перевізників можуть надати точні розрахунки. Перевізники не оформлюють водіїв, вони не оформлюють в нормальному законному порядку автобуси. Майже всі сплачують тільки єдиний податок при досить великих надходженнях. Порушення виявили і в проведенні конкурсу в 2016 році щодо формування конкурсного комітету, куди не допустили громадськість. Конкурс 2016 року годував, за нашою інформацією, робочий орган. Це підприємство, яке має перевіряти достовірність поданої інформації. На жаль, жодного документа в міській раді, в інтернеті ми не знайшли. Тому сподіваємося передати всі матеріали, які ми виявили до прокуратури. Сьогодні вже вони будуть передані до прокуратури Миколаївської області. І хай вони надають юридичну оцінку, що відбувається з транспортом в місті Миколаєві. Компенсацію за перевезення пільгових категорій громадян в 2017 році отримало лише одне підприємство-перевізник – «Укртранстехсервіс» за маршрутами 54 та 83 в сумі майже 2,5 мільйони гривень. Інші підприємства компенсації не бачили. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Широкої Балки б'ють на сполох. Маршрутні таксі в мікрорайоні їздять тільки вдень. Ввечері та зранку виїхати до міста майже неможливо. В ситуації спробувала розібратись Валентина Гурова. Вулиця Оранжерейна. Тут знаходиться кінцева зупинка 87-го маршруту. До цього були і інші маршрути, але не витримали конкуренції. Яна Панчишина – жителька мікрорайону. Жінка розповідає, після 19-ї дістатись додому дуже важко. Местные власти никакого внимания как бы не уделяют жителям нашего района, собственно говоря, тому что невозможно добраться, утром еще можно добраться, а вечером мы добраться не можем с детьми домой. Это началось после того, как уже 41-й маршрут убрали, соответственно, началась вот эта вся большая проблема. Потому что приходится, я же говорю, после 7 часов мы ожидаем час маршрутку. Водії маршруту запевняють, графіка притримується, що 10 хвилин виїжджає маршрутка з пасажирами, але місцевим цього, здається, недостатньо. Так жалуються. Вони завжди жалуються. Коли їдеш, послухаєш, що і собак не видно, ні людей, то вони не жалуються. 87-м маршрутом дістатись можна до мікрорайону Північного, а в інші ж сторони міста – тільки з пересадками. Він має ходити по Чигирина,
по Мира и идти сюда. Но они сделали себе маршрут так же, как 41-й. По Ленина, мимо самого Мира, а прямо сюда идет. И они монополисты. Они сейчас сами оккупировали территорию. 41-е съели, он сюда уже не ходит. Два роки тому в мікрорайоні зібрали понад 1500 підписів жителів з приводу транспортної проблеми. Однак у міськвиконкомі людям відповіли, проблеми з маршрутками немає. Ніяких проблем нету. Том, что до 2020 года предусмотрена городская программа по дообусам, то есть как бы, ну, предлагает нам ждать до 2020 года. Вирішення проблеми жителі мікрорайону бачили в тому, щоб перенести кінцеву зупинку 20-го маршруту на вулицю Оранжерейну. Таким чином і кількість машин би збільшилась, і люди без пересадок могли б дістатись на намив. Нам треба сьогодні і зараз, тому що вечором добратися невозможно, утром уїхати невозможно. Нам катастрофічно потрібно, щоб 20-й маршрут розворачувався у нас. 41-й і 20-й мають абсолютно ідентичні дві дороги. Вони не треба перегружати. Ни транспорт, ни машинами, ни маршрутками, ни водителями. Пустите нам, он не доезжает до нас всего 3 километра. Когда коснулось более детально этого вопроса, то, очевидно, возник какой-то конфликт интересов. То есть это два разных, 87-й и 20-й маршрут, это два разных владельца, скажем так. В Миколаївській міській раді наголошують, проблема існує не тільки в Широкій Бальці. Пов'язують це з тим, що машин на маршрутах стає менше через тариф на проїзд, який не підвищують. Максимум, що ми можемо зробити, це контролювати, щоб хоча б вони ходили там в положені часи. Ми збирали перевозчиків, я лично звернувся до кожному з них. Попросив хоча б, що якщо після 6-7-8 вечора немає можливості виїжджати 7, вони намагаються економити путем сокращення кількості ходок, щоб хоча б дежурні машини раз там в полчаса, раз час ходили. Крім того, Юрій Степанець зазначив, що на зупинках має бути розклад руху маршрутних таксі. Чиновник пообіцяв довести до відома перевізника інформацію про наявність графіку руху громадського транспорту на зупинках в мікрорайоні. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська кінологічна спільнота обговорила проблеми та перспективи розвитку собаківництва та дресури чотирилапих. Засідання відбулось в приміщенні організації Товариства сприяння обороні України. Основна мета зборів – створити загальнодоступний комплексний майданчик для занять з собаками. Реалізувати проєкт кінологи планують за рахунок громадського бюджету. Нас багато, да? А собак ще більше. Вот, поэтому делаем не только для себя, как я там, для своего там клуба или для своей организации, а для граждан, для жителей города. Вот, многофункциональную площадку. Об'єкт планують розташувати між заїздами на Малий пішохідний та Інгульські мости з боку проспекту Героїв України. Наразі там, окрім кущів, заростей та засохлих дерев, майже нічого немає. Громадська рада, ми прийняли в целом этот проект одобрили. Потом нужна будет детализация, спецификация материалов, из чего будет состоять каждая из этих зон, значит, какие элементы, материалы и так далее, что будет использоваться, что в итоге приведет к какой-то сумме. За попередніми підрахунками, кошторисна вартість майданчику сягає близько 500 тисяч гривень. Але ця сума буде змінюватись. А от в який бік – залежатиме від пропозицій самих кінологів. Саме вони мають визначити кількість необхідного устаткування. А для цього необхідна командна робота. Мені хотілося б, щоб кожен би внес свій вклад, як він бачить цю площадку, вот, що ми хочемо зробити і для яких цілей нам треба ця площадка. Та заняття з собаками та їх дресирування – не всі функції комплексу, які передбачені проєктом. Три складових. Це одна із складових, це для дресування собак, потім одна для джиліті, це також це одна із складових для кінологів. І третій частина – це для військово-патріотичне виховання наших молодих людей, які займаються зараз на базі Товариства сприяння обороні України. Тепер кінологи мають до кінця тижня надати організаторам свої побажання та поради, після чого проєкт необхідно зареєструвати. Це має зробити фізична особа, а чи виділять на нього гроші, вирішуватиме експертно-громадська рада. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів про європейський досвід у сфері захисту довкілля. Тож, де поляки беруть кошти на водоочисну сферу? І чому Польща зацікавлена інвестувати в модернізацію очисних споруд в Україні? Дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Зменшити забруднення Західного Бугу. Щоб вирішити це завдання, на конференцію в рамках міжнародної виставки «Пол Екосістем» у Познані вперше запросили робочу групу з України. 90% очисних споруд в Україні вони не реконструювалися протягом більше як 30 років, 20-30 років. Відповідно, це тотальна ситуація по всій Україні. І зараз реалізовується багато проєктів. Наш проєкт – це один з. Тому що Україна отримала кілька кредитних траншів. Львівводоканал – один із 100 найбільших забруднювачів в Україні. І недостатньо очищених стоків він відправляє в річку Західний Буг 90% від всіх очисних споруд загалом. Якщо в польські річки потрапляють забруднені стоки зі Львівщини, їх потрібно очищати в Україні. Таке нове завдання поставила Польща. Бо щоб Вісла стала чистою, поляки вже зробили все необхідне. Навіть змогли збудувати у Варшаві найсучаснішу в Євросоюзі очисну станцію «Чайка». Екологія – то саме справи фінансів. Національний фонд охорони середовища Польщі у Варшаві зацікавлений фінансувати передусім проекти щодо очищення річок, які впадають у Балтійське море. Бо Балтика дуже чутлива до забруднення. Коли в польське законодавство принесли всі європейські вимоги щодо якості води, на захист природи спрямували величезні іноземні дотації. Ним розпоряджається Національний фонд охорони довкілля. Найбільше коштів надходить саме на водоочисну сферу. Ці гроші Польща може виділити і на очищення водойм в Україні. Учасники конференції підписали меморандум про інвестування коштів Національного фонду в Варшаві на будівництво очисних споруд Львівводоканалу. Документ має посприяти співпраці за більш ширшими напрямками, ніж транскордонні водотоки. Бо обласні фонди охорони довкілля Польщі готові ділитися своїм досвідом впровадження водної рамкової директиви. Ця директива є основним документом у галузі водної політики Євросоюзу. Її головна вимога – щоб стан води в річках був близьким до природного. Україна також зобов'язана впроваджувати цю директиву. І коли це станеться, ви нарешті матимете воду доброї якості. Досвід Польщі свідчить, що цей процес не є витратним, бо більша частина суми на будівництво чи модернізацію чисних споруд – це дотації з європейських фондів. Нині кожен регіон України потребує коштів на реконструкцію очисних споруд, а це сотні мільйонів євро. Львів – перше українське місто, що реалізує такий проект завдяки інвестиціям Національного фонду охорони середовища Польщі. Стандарти Європейського Союзу, стандарти українські, вони відрізняються. Тобто, крім того, стандарти екологічні. Тобто, отакий мікропроект, він за собою тягне близько десятку напрямків, які зачіпають, по суті, загальнодержавні речі, які, по суті, розвивають нас як підприємство, як місто, як державу. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини. На шляху до Європи, чи принаймні до європейського рівня обслуговування. В Миколаєві відкрили сучасний центр абонентської служби для споживачів газу. В чому його відмінність та переваги, розкаже Олена Міщенко. Людей у центрі обслуговування багато навіть зранку. І це не дивлячись на те, що офіційного відкриття ще не було. Співробітники працювали. Звичної для таких установ черг не спостерігалось. Оператор мене обслужив дуже швидко і добре. Все було грамотно, толком об'яснили і все. Мені дуже подобалось, приміщення дуже хороше, тепле, уютне, обслуговування хороше, сервіс європейський, як можна сказати. Згадують відвідувачі умови в старому центрі обслуговування. Тісні приміщення, спілкування через віконце і величезні черги. Тут все по-іншому. Є зона очікування, збільшена кількість працівників, які обслуговують клієнтів. Будь-яке питання обіцяють вирішувати оперативно. Такі зручності стали можливими за рахунок запровадження сучасних технологій. У нас є зона самообслуговування, де чоловік може зареєструвати личний кабінет, видіти свої розходи, свої плати і так далі. Зона ресепшн, яка буде допомагати чоловіку в направленні к оператору по рішенню питання, з яким чоловік нам звернувся. На думку працівників центру, скупчення людей вдасться уникнути завдяки електронній черзі. Кожен клієнт матиме номер і буде викликатись до свого оператора. Сучасних технологій не варто лякатись і літнім людям.
Для этого у нас есть на ресепшене менеджеры по работе с клиентами, которые человеку помогут зарегистрироваться в электронной очереди, помогут, проведут, расскажут, покажут. То есть будем помогать. Онлайн-кабінети і навіть зона розваг для малюків. Тепер до центру можуть приходити не лише літні люди і молодь, а й молоді матусі. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці викрили злочинця, на рахунку якого понад два десятки обкрадених автомобілів і осель. Упродовж декількох місяців зловмисник вчинив серію крадіжок на території Заводського району Миколаєва, спричинивши потерпілим збитки на суму понад 50 тисяч гривень. Основним об'єктом посягань чоловіка були транспортні засоби, легковики та вантажні автомобілі, залишені власниками в невстановлених місцях. Підозрюваний розбивав шибки або пошкоджував замки, викрадав акумуляторні батареї, а також все те, що представляло для нього матеріальну цінність – ноутбуки, магнітоли, інструменти та інше майно. Дані крадіжки особа вчиняла у нічну пору доби, переважно з 2 до 3 години ночі. Із проникненням у житло або інше володіння особи, а також ряд крадіжок здійснено з автомобілів. Злочинець майстерно пошкоджував замки в квартирах, багатоповерхівок і в приватних домоволодіннях. Не грабував нічим. Серед викраденого були велосипеди, електроінструмент, гроші та навіть їжа. Крадений чоловік збував на ринку, а отримані кошти витрачав на власні потреби. Зараз 32-річний підозрюваний затриманий і дає свідчення. Совершил кражу вот с этой машины, я украл аккумулятор. При управлении вообще шли? Что-нибудь украсть. Ага, а куда? Просто по улице? Да. Підозрюваний у 22 крадіжках раніше вже мав клопіти з законом, зараз йому загрожує новий термін ув'язнення строком на 6 років. Чоловіку оголосили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Голова обласної державної адміністрації привітав миколаївських спортсменів з Днем борця. Крім цього, Олексій Савченко пообіцяв відвідати Кубок України з греко-римської боротьби, який прийматиме Миколаїв. Під час зустрічі з очільником Миколаївської області спортсмени обговорили нелегкі умови для підготовки команди з американського футболу. Зимові збори колективу наразі перебувають під сумнівом, тому що футболістам немає де тренуватися. Олексій Савченко пообіцяв, що найближчим часом доручить одному із своїх заступників вирішити цю проблему. Також очільника області запросили на змагання з греко-римської боротьби, які відбудуться 11 та 12 листопада. Запрошення було прийнято. Давайте я відкриття зроблю, я у вас буду в суботу, я зроблю відкриття, а вже нагороди, це в неділю буде, так? Нагороджу. Ні, у нас кожен день по 4 вісові категорії. А, ну тоді вже нагороджувати будете без мене. На зустрічі також обговорили нещодавній чемпіонат України з воркауту, який відбувся в Дніпрі, і де миколаївська команда посіла 2 місце силової підготовки. Також очільник області привітав всіх спортсменів, які займаються греко-римською боротьбою. У нас, до речі, недавно був наш день. Я привітав і вас ще раз користуюсь нагодою, вітаю з святом чоловічим. Всесвітній день був чоловіка. Наостанок голова облдержадміністрації пообіцяв подумати над проєктом побудови великого спортивного комплексу, де змогли б тренуватися колективи з різних видів спорту. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Права людини – мої права. Молодіжний конкурс під такою назвою стартував на Миколаївщині. Деталями заходу із журналістами поділились організатори – співробітники 2-го місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Взяти участь у конкурсі можуть учні 10-11 класів і студенти вищих та професійних навчальних закладів. Оцінюватимуться лише оригінальні роботи, які раніше не виставлялися та не публікувалися. Тематика фото – права людини. Конкурс ми цей проводимо з метою залучення молоді до святкування Міжнародного дня захисту прав людини, поширення інформації про міжнародні права та національні стандарти прав людини через розкриття творчої здібності учасників, підвищення правової бізнесу та сприяння розвитку правової держави України. Прийом заявок та робіт триватиме до 30 листопада. Оголошення та нагородження переможців відбудеться 6 грудня 2017 року на форумі, присвяченому правам людини. 2-м Миколаївським місцевим центром утворено конкурсну комісію, очолює яку директор 2-го Миколаївського місцевого центру Антонець Олег Володимирович. І до складу конкурсної комісії входять журналісти, фотографи, громадські діячі.
представники громадських організацій. Також під час форуму організують виставку та конкурс глядацьких симпатій, завдяки якому кожен відвідувач зможе проголосувати за улюблену роботу. Наразі призовий фонд відсутній, але організатори продовжують шукати спонсорів, які підтримують проект. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні свій 90-й день народження святкує Олена Козленко. Жінка більшість життя присвятила вихованню дітей, працюючи вчителем в школі. Історію свого професійного шляху ювіляр поділилась із нашими журналістами. Олена Козленко 40 років пропрацювала в школі. Жінка запевняє, ще з дитинства знала, буде продавцем або вчителем. За свою кар'єру їй довелось побувати шкільним інспектором, навчати міліціонерів, викладати російську мову та літературу і виховувати першачків. Знаєте, не кожного швидко навчиш. От, наприклад, треба їх чим-то завлечь. Полгода ходишь, согнувшись над партами, того рукой водишь по его тетрадке, того читать учишь, вот это А, вот это Б. Тогда же дети приходили первое время неграмотные многие. Кое-кто буквы знал, кое-кто читать умел, в основном неграмотные были дети. Спочатку Олена Васильівна працювала у Дагестані. Одружившись, зараз поділенням переїхала до Миколаєва. Саме чоловік став її головною підтримкою. У шлюбі подружжя 66 років. Анатолій запевняє, закохався з першого погляду. Мені довелось в дитинстві в клубі, де я жив, де ми жили, крутити кіно. Раніше все це от діло. Ну і от це... Дама, понимаете, там... Какая дама была? Начала передо мной ходить, ну что сделаешь? Ну что ты обманываешь? Сьогодні Олені Козленко виповнюється 90 років. На свято із поздоровленнями завітали вчителі та учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 22. Саме у цьому навчальному закладі із дня його створення ювілярка працювала в початкових класах. За 28 років Олена Васильівна стала наставницею як для учнів, так і для вчителів. Дуже багато мені підказувала з точки зору методики, як треба працювати, як треба відноситися до дітей, як перевіряти тетради. Тому що мій полугодовий, звісно, мій опит роботи був дуже маленький на той момент. І потім, коли я закінчила декретний відпуск, я вийшла вже на роботу, мені, звісно, було намного легше, намного проще було працювати. Олена Васильівна каже, вчителів початкових класів учні забувають дуже швидко, але любов тих поодиноких вихованців та вчителів, які ще приходять, надзвичайно цінна. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Гармонія буття на полотні. У арт-холі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відкрилась виставка картин Валентина Маркулова. Які мотиви переважають у творчості митця та що надихає художника, дізнавалась Світлана Кльосова. У арт-холі зібрались викладачі та студенти перших-третіх курсів філологічного факультету. Серед них 18-річна Юлія. Дівчина навчається на другому курсі, вивчає українську мову та літературу. Студентка захоплюється волейболом та поезією, розповідає, живописом не склалось. Проте наголошує, роботи Валентина Міркулова несуть у собі щось поетичне. Якщо подивитися ці неймовірні картини, то можна відчути саме ту глибину, якою прагнув автор цих картин. Дуже важливо завжди бути поряд із живописом, бути поряд з творчістю, бути частиною цієї творчості і частиною цієї атмосфери. Валентину Міркулову 60 років. Український художник, учасник обласних, всеукраїнських і міжнародних виставок та пленерів. Пише полотна олією. Переважають натюрморти та пейзажі Миколаївщини. На виставці представив 39 робіт 2017 року. Это из мотивов сюжеты «Уходящие слободки», которые у нас уходят в рабочий район. Они уже уходят, потому что застраиваются новоделами, новыми домами. Новая волна уже людей, которые хотят что-то лучшее, не такое вот лампасное, вот это вот из лампачей, которая делалась. Хорошие капитальные дома. Ну, это я стараюсь это успеть написать. Організували захист співробітники кафедри української мови та літератури. Головна мета – аби студенти розвивали естетичний смак та знайомились із творчими здобутками земляків. Симбіоз художнього слова і живопису – це загальновідома аксіома. І, звичайно, для наших студентів, філологів, доторкнутися до мистецтва живописання –
фарбами, а не тільки словом, дуже надзвичайно має великий ефект. Студенти не лише споглядають, але студенти-філологи надихаються для власних творів, для власної творчості. Виставка триватиме тиждень. Художник має ще багато ідей та творчих задумів. Зокрема, у грудні візьме участь у виставці, присвяченій Кінбурну. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!